Пані Валерія, як бачите ви отакі кадрові зміни? Чому Офіс Президента такі ротації в силовому блоці справді сьогодні здійснює? Чи на руку вони сьогодні в Україні? Чи може це змінити хід війни взагалі? Рік тому було оголошено перемир'я. І це перемир'я відбулося лише на папері. На жаль, тому що, незважаючи на те, що ми не маємо гарячих бойових дій на Сході, ми ж бачимо, що статистика в нас дуже така сумна. І ми, я її підняла, зараз вам процитую, 2186 обстрілів, загинуло 53 наших військових і отримано 147 поранень військовими. І ці цифри не можуть не лякати. Саме тому ми можемо говорити і про матеріальні збитки, і про те, що перемир'я, воно дуже таке хибне. І мені здається, у влади зараз є завдання якось закумулювати цей негатив, бо ми всі розуміємо, що бойові дії таки тривають. Ми можемо говорити лише про те, що вони трохи призупинені. Але ж акумулювання цього негативу саме має понести на собі пан Хомчак. Його було змінено, тобто зараз ми будемо дивитись на нового, на нову людину, на яку його змінили, і будемо на пана Залужного. І він є відмінником, я підняла біографію, подивилась, хто він є. І ми маємо дійсно надії на те, що щось буде змінено на краще на Сході, але ж тут потрібно зауважити, що підстав зараз для того, щоб в нас раптово наступив мир або перемир'я на Сході, їх немає, тому що Мінський процес є в нас у дуже такій стадії, ну, скажімо так, неактивній, але альтернативи цьому питанню, на жаль, ми поки не маємо. Дякую, пане Валерію.